Доброго вечора, шановні колеги, учителі. Сьогодні ми з вами, мені здається, на дуже цікавій конференції, всеукраїнській інтернет-конференції, яка називається «Предметний інтенсив міжгалузеві інтегровані курси в 5 класі нової української школи». І сьогодні ми поговоримо з вами про робототехніку в 5 класі НУШ. Давайте знайомитись. Я думаю, що більшість слухачів, які зараз мене слухають, вони, власне, знають мене, але, можливо, хтось ще не знає. Давайте познайомимося. Отже, мене звати Сергій Петрович, я вчитель фізики та інформатики. Є кандидатом педагогічних наук спеціальності теорія і методика професійної освіти. Також я фіналіст премії Global Teacher Prize Ukraine 2019 і вчитель всеукраїнської школи онлайн. Одразу ж хотів би запевнити вас, шановні учителі, що у нас буде з вами діалог. Я цьому переконаний. Справа в тому, що я бачу вашу інформацію, ваші запитання або побажання якісь певні в чаті на YouTube. Так що, будь ласка, пишіть в чат, якщо у вас будуть якісь запитання, щось треба буде уточнити, я з радістю це зроблю. Дуже приємно бачити учителів з Харкова. Далі тут ще в нас є, село Цикинівка, так. Ну і інші також бачу багато дуже вчителів практично з усієї України нас слухають. Отже, давайте розпочинати свій виступ. Я би хотів зосередити на трьох основних запитаннях, які я виніс. Це не означає про те, що ми не будемо говорити про щось інше. Будемо, звичайно, обговорювати і інші речі. Але все-таки більш детально хотілося б зупинитися на оцих трьох питаннях. Спочатку ми зробимо коротенький аналіз модельної навчальної програми з робототехніки. Вона розрахована, до речі, ця програма, я думаю, що вже більшість з вас їх бачили. Вона розрахована на 5-6 клас. Сьогодні ми більше будемо говорити про 5 клас, звичайно, для закладів загальної середньої освіти. Це перше питання, яке я хотів би з вами сьогодні обговорити. Друге питання – це основні можливості програмно-апаратного забезпечення. Тут я пропоную, поговорити про онлайн-редактори та офлайн-редактори, які можна використовувати і, власне кажучи, забезпечити виконання цієї програми в 5 класі нової української школи. Ми поговоримо про види, трошки попрацюємо в цих редакторах. Справа в тому, що, забігаючи наперед, хотів би сказати, що модельна програма досить гарно складена, як на мене. Автори дуже гарно постаралися. Автори – це Ірина Сокол та Олександр Ченцов. Цю програму також я на наступному слайді покажу вам. Ми її проаналізуємо. Але все-таки ми більше в другій частині нашого вебінару зупинимося на можливості реалізації цієї програми. Тобто, як вчителю забезпечити ті компетентності, так, про які ми дуже часто говоримо з вами, так от, як забезпечити ці компетентності, виконуючи цю програму. Ну і третє питання – це приклади реалізації проєктів, які є в цій програмі, винесені в цій програмі, і ми на практиці розглянемо кілька таких проєктів, які можуть бути вами застосовані і, власне кажучи, виконані разом із дітьми. Отже, так, дякую. Пані Ірина Попович, моє вам шанування, пишеть вам також. Всім добрий вечір. Чат я бачу, якщо потрібно буде щось, то пишіть, звичайно. Ну, я з вашого дозволу, шановні колеги, переходжу до аналізу, невеличкого аналізу самої програми. Тут на слайді ви бачите, власне, титулку цієї програми. Так, тут вказані автори,
Вказано, що ця програма рекомендована Міністерством освіти і науки України, є відповідний наказ, і що це модельна навчальна програма, як я вже говорив, робототехніка 5-6 класу. Ну, ми сьогодні з вами більше зосередимося, звичайно, на 5 класів. Також вказані автори Ірина Сокол та Олександр Ченцов. І, власне кажучи, давайте ретельно знайомимося з самою програмою, що вона нам пропонує і, власне, для чого цей предмет нам потрібен, так, що він дає, мета програми, яка завдання реалізації і так далі. Ну, хотілося би сказати про те, що створюючи найпростіші алгоритми, це зазначено в вступній частині програми, в середовищі програмування здобувачі освіти мають навчитися керувати електронними пристроями, створювати розумні гаджети, зможуть програмувати проєкти з реального життя в мініатюрі, вивчаючи, як працюють пристрої та їх, що їх оточують. Тут я хотів би сказати про те, що цей предмет робототехніка в 5-6 класі, це є міжгалузевий інтегрований курс. Що це означає реально? Реально це потрібно брати проекти, які справді об'єкти автоматизації, які оточують нас з вами і відповідно наших учнів, і намагатися, щоб ці проєкти були певним чином корисні повсякденному житті. Я зараз не говорю про те, що їх можна буде потім використовувати. Це вже інше питання. Але принаймні, щоб діти виконували ці проекти свідомо. Це дуже важливо. Не якісь абстрактні, а свідомі проекти. Ну і також метою програми є створення умов для інтелектуального, соціального, психологічного та творчого розвитку здобувачів освіти через залучення їх до програмування, прототипування, освоєння нових технологій майбутньої професійної діяльності. І знову ж таки, хотілося б тут відмітити про те, що програмування в цьому курсі ми, власне, не вчимо. Ми його можемо тільки розвивати певним чином. Ну, в основному про це будемо говорити трошечки далі, використовуючи спосіб чи мову програмування, яка дуже схожа на Scratch, але це не є Scratch-ом, трішки пізніше ми з цим познайомимося. Тому ось така от ситуація. Тобто фактично в робототехніці для 5 класу програмування, звичайно, воно присутнє. От, але воно більше як інструмент виступає, один із інструментів, я би навіть сказав, тому що також дуже важливо, на мій погляд, щоб оті пристрої, робототехнічні пристрої, які ви будете робити разом з учнями, виконуючи цю програму, звичайно, це також дуже важливо. Тобто виконання самого пристрою також важливе. Але тут потрібно також оговоритися про те, що, звичайно, в Україні йде війна, звичайно, багато шкіл буде працювати дистанційно. Про це вже навіть заявляють деякі області. Деякі школи будуть працювати в змішаному режимі. І тому, звичайно, що не завжди вдасться виконати саме створення якогось пристрою. Ну, про це ми також, в принципі, поговоримо, як з цієї ситуації виходити і що для цього потрібно робити трішки пізніше. Так от, програма починається з вступної частини, яку ми вже, в принципі, проаналізували. Давайте переходити до основної частини. Як ви бачите, на цьому слайді відмічено, що наскрізні результати навчання впродовж вивчення всіх розділів мають бути ось такими, як зображено на слайді. Зокрема, це учень має генерувати задуми, обирати об'єкти проєктування, розробляти алгоритми. Дуже багато я вже на початку нашого вебінару, можливо, ви вже помітили, я говорю про ті терміни, які, в принципі, використовує вчитель інформатики. Да? Тобто вже от алгоритми,
базові структури, програмування слово вжив неодноразово. Да? Чому? Тому що це міжгалузевий інтегрований курс. І, звичайно, багато чого буде із математики, із техніки, скажімо так, з тем освіта обов'язково, так? Ну і, звичайно, з інформатики також. Насправді, досить таки цікавий курс, як на мене. Ну і бачимо, що перший розділ цієї програми автори нам пропонують назвати його «Знайомство з мікрокомп'ютером та середовищем програмування». І, відповідно, одразу вже звертаю увагу на рекомендовані проекти. Саме термін «рекомендовані проекти» хотів би, щоб ми це обговорили. Доброго вечора, до нас доєднується, я бачу в чаті ще пані Руслана, пані Тамара, вам також доброго вечора. Рекомендовані проекти. Що це означає? Це означає, що в принципі за основу ви можете взяти назви і відповідну ідею цих проєктів з цієї програми. Але це не означає, що ви не можете, виходячи з свого розуміння, виходячи з можливостей власних, з можливостей навчального закладу, тобто яка у вас матеріально-технічна база в навчальному закладі, тому що, ну, зрозуміло, що матеріально-технічна база сьогодні дуже різниться в різних школах, в різних регіонах і так далі. Тому, звичайно, ви можете, і я би так сказав би, за основу взяти ці проекти. Наприклад, це іменний бейдж, да, от автори пропонують нам в першому ж розділі, який називається «Знайомство з мікрокомп'ютером та середовищем програмування». Взяти такі проекти: іменний бейдж, проект емоції смайлика, проект дихальна гімнастика, проект власний малюнок і так далі. Також ви маєте обговорити можливості мікрокомп'ютерів і взагалі, що це таке є. Це дуже важливо, тому що термін мікрокомп'ютер абсолютно інший, і про це потрібно з дітьми проговорити десь на початкових уроках, можливо, навіть на першому уроці. Мікрокомп'ютер суттєво відрізняється від поняття персональний комп'ютер, наприклад, да? Або, наприклад, від поняття мікропроцесор, тому що мікроконтролер, тому що ці терміни мікроконтролер, мікрокомп'ютер, мікропроцесор діти, на жаль, дуже часто плутають. Тому ви маєте чітко розповісти, що це за пристрої, чим вони займаються в інформаційних системах і яка між ними різниця. Що тут пропонують для того, що, ну, тут є відповідні, скажімо так, знаннєві компоненти, що має знати, що, про що учень має розуміти, наводити приклади. І, звичайно, вже на першому уроці або на другому уроці потрібно вже їм пояснити про середовище програмування, яке ви будете використовувати. Ще раз хотів би сказати про те, що автори програми фактично в цьому місці, да, не говорять про те, яке середовище ви можете вибрати. Тобто фактично це може бути будь-який мікроконтролер, будь-який мікрокомп'ютер, який в наявності у вас в школі є. Але існують на сьогоднішній день, тобто в принципі ви можете обрати свій, да, і виконувати цю програму, виконувати ці проєкти. Але на сьогоднішній день, і ми про це також сьогодні будемо говорити, я покажу документ, існують методичні рекомендації. Я думаю, що багато вчителів вже ознайомлені з цим документом. Хто не знає, то скажу, що на сайті Інституту Академії педагогічних наук України є ці методичні рекомендації, я трошки більше покажу. Так от, в методичних рекомендаціях все-таки рекомендують вчителям використовувати мікроконтролер BBC MicroBit, причому версії 1, от, хоча і зазначають, що можна використовувати версія 2.0, також підійде. Щодо середовища програмування, то в принципі також в цій частині програми ви ніде не знайдете
про те, яке середовище програмування ви можете використовувати. Але, знову ж таки, в тих методичних рекомендаціях, про які я вже згадував, і трішки пізніше я детально вам їх відкрию, покажу, хто, можливо, ще не бачив ці методичні рекомендації, то там рекомендують учителям використовувати спеціально розроблену компанію Microsoft під онлайн-середовище програмування, під мікроконтролери, мікрокомп'ютери VPC MicroBit, і також ще рекомендують програму від Autodesk компанії, програму TinkerCAD. Вона також є безкоштовна. Обидві ці програми, перша і друга, доступні в онлайн безкоштовно. Ось що, в принципі, є їхніми перевагами, і це достатньо зручно. Тому я погоджуюся абсолютно з цими рекомендаціями. І я вам скажу чесно, що до підготовки до сьогоднішньої розмови з вами, шановні вчителі, я цих рекомендацій не бачив, я підготувався без них, скажімо так, але буквально нещодавно я в інтернеті знайшов ці рекомендації, подивився і з подивом невеличким зрозумів, що абсолютно те, що я планував, ті програмні засоби, про які я хотів би сьогодні з вами поговорити, які доцільно використовувати під час цього міжгалузевого інтегрованого курсу робототехніка, абсолютно автори рекомендацій точно ті ж самі програмні продукти описали і рекомендують для виконання цієї програми. Тому це якби логічно все. Далі ви можете бачити анімація за допомогою світлодіодів, є такий розділ, і пропонуються проєкти серцебиття, фази місяця, політ ракети, проєкт аналог руху годинникової стрілки та інші. Далі тут, по мірі складності, я так розумію, автори складали програму, кнопки, використання кнопок. Це також дуже важливий розділ. Ну і тут уже можна додати такі проекти, як настрій смайлика. Я так розумію, що якщо взяти, наприклад, за основу плату MicroBit BBC, то там є дві кнопки в першій версії. Да? Якщо ми беремо першу версію, там є дві кнопки. В другій версії там додається ще одна сенсорна кнопочка. Так от, настрій смайлика, проєкт, я так розумію, що це потрібно, щоб змінювався настрій, да, відповідно до того, що дитина запрограмує таким чином цей мікрокомп'ютер, що натискаючи на кнопку, настрій буде змінюватися. Вправи для очей, ну і так далі. Далі, наступний досить такий цікавий розділ. Автори нам пропонують, вони назвали його як тачки, сенсори, і пропонують такі проєкти, як температура приміщення, освітлення приміщення, компас, проєкт пісок, ну і так далі. Тут, в принципі, розписано, що для цього треба зробити, що дітки мають вміти і так далі, яке дослідження мають провести. Я на цьому зупинятися не буду, щоб швидше завершити аналіз цієї програми. Ось, програма, ще раз повторю, як на мене, складена досить гарно, і досить класні проекти тут винесені. І я думаю, що якщо підійти до цієї програми з цікавинкою, то, звичайно, дуже цікаві проекти можна створити з дітьми. Далі більше, є ще такі цікаві проекти, як музика, розділ, да? І там цікаві проекти «Улюблена мелодія», проєкт «Фізкульт-хвилинка» для уроку. Далі також уже в п'ятому класі пропонують ознайомити на певному рівні, звичайно, учнів із поняття «змінна». Знову ж таки, змінна величина, учні знають цю величину з інформатики, в принципі, але тут ще закріплюється це поняття. І проєкт «Клікер», перевірка належної температури в приміщенні, «Крокомір» – досить такий цікавий проєкт, і сьогодні я також покажу, зокрема, реалізацію цього проєкту.
в онлайн-середовищі програмування під мікробіт. Далі пропонується розділ «Математичні моделі». Це проєкт «Прості математичні задачі», «Калькулятор», «Термометр» і так далі. Ну, дивіться, це загальні назви проєктів. Знову ж таки, ви можете їх змінювати. Наприклад, ви самі розумієте, шановні колеги, що проєкт, наприклад, там «Термометр» або проєкт «Компас», він може бути реалізований по-різному. От. На одному із вебінарів, до речі, який проходив зовсім нещодавно, також на освітньому проєкті «На урок», я показував, як робити проєкт «Компас» в середовищі онлайн-програмування BBC Microbit, але там був, наприклад, «Компас», який показував тільки одну сторону, північ. Да? Ну і це спеціально зроблено для того, щоб дуже приємно бачити в чаті автора, співавтора цієї програми, пані Ірину Сокол. Добрий день, пані Ірина. Дякую, пане Сергію, за презентацію нашої програми. Дуже цікаво почути погляд зі сторони. Так, дуже дякую, що ви доєдналися, пані Ірина. І, звичайно, якщо ми про щось упустимо або про щось не скажемо, тому що певний є брак часу, да, то ви нам... О, і пан Олександр Миколайович тут. Дуже приємно. Дуже приємно. Ми заочно з вами знайомі. Дуже приємно, що ви тут. Я продовжу з вашого дозволу. Досить таки потрібний і цікавий розділ, як на мене, це розділ прототипування. Що це означає? Це створення реальних проєктів. І тут є проєкт «Музична скринька» та інші. Я взяв тільки частинку програмки, програми, тому що ми розглядаємо п'ятий клас сьогодні. Да? От. Ну, одразу ж скажу про те, що для деяких закладів освіти, очевидно, цей розділ створення реальних пристроїв буде виконати важко, тому що в Україні війна і деякі заклади, на жаль, не відкриються, буде онлайн навчання. А решта, хоча як вихід із ситуації, все-таки, я думаю, потрібно робити якісь досліди. І, власне, тут я абсолютно погоджуюся з тими методичними рекомендаціями, про які я зараз вам, до речі, які я вам зараз і покажу. Ось, дивіться, якщо ви зайдете, шановні колеги, я сподіваюся, видно, видно те, що відбувається в мене зараз на екрані. Якщо ви зайдете на сайт Інституту педагогіки на ПН України, зайдете в розділ там вчителям, да, методичні рекомендації, ось тут є. І ви можете потрапити ось в це місце, завантажити ось методичні рекомендації. Давайте тут абсолютно всі ці кроки проробимо. Ось бачите, загальна середня освіта України в умовах воєнного стану та відбудови. Так називається цей документ. Методичний порадник науковців Інституту педагогіки на ПН України до початку нового навчального року. І на сторіночці 200, зараз, да, ось, на сторіночці 259, ми її давайте зразу введемо, знайдемо, тут є саме оті методичні рекомендації, про які ми вже сьогодні з вами згадували. Я рекомендую, якщо, шановні колеги, ви будете вже точно знаєте, будете читати цей міжгалузевий інтегрований курс. Я рекомендую вам цей документ скачати. В принципі, я вже розповів, де його можна знайти. Ось. І ознайомитися з цим документом. Тут є опис програми. Ну, зокрема, ось пропонуються такі навчальні розділи. Ось. Ну, і дуже цікавих і правильних тут речей насправді є. Ось, наприклад, вважаємо, що прототипування займає важливу частину реалізації програми. Урок з робототехніки не повинен перетворюватись лише на програмування. Тут я абсолютно згоден
з авторами, тому що програмування все-таки це більше інформатика. Не потрібно перетворювати робототехніку тільки суто в інформатику. От. Тому що інформатика в дітей є такий предмет. Ви можете співпрацювати з вчителем і узгоджувати, наприклад, ті проєкти, які ви будете робити з робототехніки, узгоджувати з програмою і з вчителем, який читає інформатику. Ну, до речі, не тільки інформатику, а й з багатьма іншими курсами, з тою самою математикою і так далі. Але перетворювати тільки на програмування робототехніку я би також не радив. І тут я згоден абсолютно з авторами цього документу. Проте, ми розуміємо, що російсько-українська війна внесла суттєві зміни в освітній процес, і більшість закладів освіти буде впроваджувати дистанційну форму навчання. Учні не мають власних мікробів. Дивіться, ось тут чи не вперше, мабуть, вперше в цьому тексті є конкретна назва того мікрокомп'ютера, який пропонують автори програми використовувати як базовий для виконання цієї програми. Ну, це абсолютно логічно. На місці авторів цієї програми я зробив би те ж саме, тому що мікробіт досить поширений, досить класний, досить легкий в освоєнні мікрокомп'ютер. І дуже багато є позитивних речей, які дають нам перевагу його використання в середній школі, в тому числі і оце безкоштовне онлайн середовище програмування. І, між іншим, в Кінкінкарті також є з певного часу вже мікробіт також є. От. Але дивіться, що пишуть автори цього документа. Вони пишуть так. Тому пропонуємо створювати відповідні програми в середовищі, а прототипи будувати без мікробіт. Ну, ви скажете, як це так? Ну, далі йде те, що таке пояснення, що мається на увазі. Наприклад, от в проєкті «Емоції смайлика», ви пам'ятаєте, такий проєкт був запропонований в цій програмі, можна використати папір та віртуальний емулятор. В проєкті «Політ ракети» створити прототип ракетної установки з підручних ресурсів. Тобто, що пропонують нам автори цієї програми? Ну, власне, не автори, а ми вже читаємо інший документ, це не є програма, це вже є, як її реалізовувати, скажімо так, да? Поради. Вони пропонують в онлайн-середовищі, якщо нема такої можливості робити проекти, так, ну, якщо, наприклад, ви онлайн будете, тільки онлайн працювати, ось, то ви все-таки виконуєте ці проекти в онлайн-середовищі програмування, онлайн, а з підручних засобів виконуєте ті чи інші пристрої. Я думаю, це досить таки нормальний, оптимальний варіант. Пані Наталія Куцина, я також вас вітаю. Від вас було повідомлення в чаті. От. Тому я думаю, це досить таки гарна ідея. Чому? Тому що, да, до речі, я уважно слухав попередню спікерку, яка виступала до мене, пані Вікторія, вона говорила, не говорила, вона навіть був там відеоролик такий, що пані Вікторія на своїх уроках в Новопечерській школі вже створюють ракети, там дітки запускали їх і так далі. Тобто от вам інтеграція. Тобто, в принципі, це зробити можна. Там з пляшок, здається, пластикових вони робили і так далі. Я думаю, що пляшки пластикові це якраз є такий підручний засіб, який є практично вдома в усіх дітей, так? І тому щось можна таке от зробити. Тобто, ще раз підсумую, тому що це дуже важливий момент, як на мене, якщо нема можливості, ну, оптимальний варіант, і ми всі з вами розуміємо, що краще це поєднання, звичайно. Коли ви працюєте офлайн, коли дітки в кабінеті, обладнаному, мікрокомп'ютери у вас є, плати в кожного учня, у вас плата є, коли ви пояснили, онлайн запрограмували, потім програму скинули в плату, все, воно працює і так далі. Але, на жаль, мало буде, мені здається, таких шкіл, навіть якщо деякі вийдуть і офлайн, то просто банально не буде в них плат. От, тому що, наскільки я розумію,
плати мікробіт, вони є в Україні в певних школах, але масового характеру, на жаль, так як це у школах Великобританії, де взагалі їх роздали безкоштовно практично всім діткам для роботи, в нас такого немає. Тому потрібно виходити з того, що є, і в принципі автори цього документа про це і говорять. От. Далі тут мета цієї програми описана. І ось дивіться, запропоновані навчальні теми базуються на поняттях початкової школи. Це досить таки важливо, як на мене. Автори цієї програми врахували все те, що дітки вчили в початковій ланці освіти, а робототехніка – це якби продовження, вже те закріплення певних знань і розвиток компетентностей, в тому числі інформаційної, математичної і так далі, і так далі, і так далі. От, дивіться, з таких галузей, як математика, я досліджую світ, мистецтво, інформатика, да? І так далі. Ну, програма створена чудово, на мій погляд. Дивіться, в змісті курсу є проєкти, які базуються на термінах, які учні опанували в початковій школі, зокрема, температура, світло, компас та інші. Ну, ось вам така дисциплінарна взаємодія і абсолютно безболісний перехід, як на мене, з початкової школи до вже середньої школи. Ця програма дає на 100%. Далі, дивіться, далі тут дуже цікаво є інформація про те, що насправді в залежності від кількості годин цей предмет робототехніка в 5 класі може бути півгодинки на тиждень, а може бути одна годинка. І фактично ось тут є вже, ну, це не поурочне планування, як би, да, все-таки за тижнями, але досить детально розписано і дуже просто перейти з цього документа, я думаю, вже до календарного планування. І я думаю, більшість вчителів цікавить, звичайно, питання, це де знайти календарне планування на цей предмет. От. Так от, відповідь однозначно. Беріть, будь ласка, цей документ, і от тут по тижням, бачите, наприклад, вересень місяць, 4 тижні. Повністю розписано, автори цього документу повністю розписали, які проєкти, коли, яку інформацію слід подавати. От ви просто берете це все, набираєте, да, в своєму календарному плануванні, просто ставите дати свої власні, коли у вас там 10 уроків згідно розкладу. Ось і все. Тобто фактично це і є такий поштовх, підказка до календарного планування. Те ж саме, дивіться, в жовтні датчики вже автори пропонують використовувати. От, далі, другий тиждень – це музика, ось певні проекти. От, дивіться, змінні в жовтні, вже наприкінець жовтня. Але знову ж таки, хочу сказати про те, що, на мій погляд, це все-таки поради більше. Якщо ви вважаєте, що зміни потрібно там почати в листопаді, да, будь ласка, використовуйте їх в листопаді. Тобто я так розумію, що змінювати ці речі можна, але все-таки, ну, як на мене, в принципі, я так погортав і проаналізував цей документ, досить таки грамотно складено. Як підходить. Ось, подивіться, закінчується груднем. І також є такий документ, якщо робототехніка викладається одна година на тиждень. Да? Ну, ось також все розписано. Ось більше годин, більше проєктів, відповідно, більше інформації. От, і так далі. І так далі. Ось. Ну ось, якщо ми будемо гортати далі, тут є технічне забезпечення, і саме в технічному забезпеченні тут вже вказано конкретно, що варто використовувати ті плати мікробіт, про які я вже говорив. От. Хоча, знову ж таки скажу, в принципі, ви можете використовувати і, наприклад, Arduino. Да, там будуть свої нюанси трішечки,
проекти будуть, деякі проекти будуть відрізнятися, деякі будуть такі ж самі. От, але в принципі, якщо у вас є плати Arduino, нічого страшного, я думаю, також цю програму можна виконати на цих платах. Далі тут вказано про програмне середовище. Ось бачите, мій код на microbit.org. Це те безкоштовний віртуальний симулятор, про який я вже говорив. Він також має, да, справді український інтерфейс і так далі. Ну, ось такий документ. Я думаю, що було цікаво вам з ним познайомитися. Якщо у вас є якісь питання, ідеї, можливо, то, будь ласка, задавайте. А я, з вашого погляду, піду далі. І вже більш переходимо до другого запитання, більш конкретно. Вже поговоримо про саме середовище BBC Microbit, яке називається MakeCode. Як я вже говорив, компанія Microsoft доклала зусилля для того, щоб цей програмний продукт з'явився. Він є безкоштовний, досить таки класний. Я вже кілька років працюю з цим інструментом. Також я ще працюю в коледжі. В коледжі студентам також даю цей інструмент. Ми працюємо, чому можна його використовувати буквально з початкової школи і навіть у фаховій передвищій освіті. Чому? Тому що тут ось ви можете бачити, що програмувати цей мікрокомп'ютер, та, до речі, ну, я думаю, що ви зрозуміли, що тут зображення мікрокомп'ютера BBC Microbit виносимо ліворуч, далі знаходяться різноманітні засоби, якими ми оперуємо при складанні програми, ну і відповідно в цьому місці це робоче поле. Так от, тут можна програмувати як блоками, як ви бачите, да? І можна також, якщо діти вже знають, ну це не стосується 5 класу, це я говорю вже про коледж, про там середню, вищу школу. Якщо діти вже знають, наприклад, такі мови програмування як JavaScript або Python, то вони також можуть тут програмувати, можуть використовувати. Ось. Але для 5 класу, для забезпечення виконання програми робототехніка, все-таки, я думаю, доцільно використовувати блоки. Для 5 класу. Чому? Ще по одній такій простій причині. Ми сьогодні говорили багато про наступність, так, і саме ця програма реалізує наступність початкової школи та середньої. Це досить таки важливо. Так от, з інформатики дітки вже вчать Scratch, да, якісь там програмки невеличкі вже складають. Ось тому в початковій школі, я маю на увазі, тому, в принципі, для них не проблема перейти до програмування цього мікрокомп'ютера. Ба навіть більше, я знаю такі школи в Україні, де на уроках інформатики в початковій школі вже використовується це середовище, вже використовується мікробіт, то їм взагалі переходити не потрібно. Да? Тобто, про що я хотів би ще раз сказати, я вже про це говорив, що під час реалізації цього курсу, під час вивчення робототехніки в 5 класі, дуже важлива співпраця вчителів, дуже важливо спілкуватися з вчителями, інформатики, математики, музики, та мистецтва, ну і так далі. А якщо, наприклад, вчитель вже вів інформатику дітей, да, а буде вести робототехніку в цьому році, то це ще краще. Ви, в принципі, вже знаєте, що ви вже давали, чому ваші дітки навчилися і чому треба ще навчити їх далі. От, ось таке це середовище, досить таке приємне. От, далі. Але хотілося б сказати про те, що я би також рекомендував, ну і як виявилося, що також рекомендації, про які ми щойно з вами говорили, там також про це є, що якщо вам з якихось причин не підійшло, або ви не хочете використовувати попереднє онлайн-середовище, да, ви можете використовувати TinkinCAD. От. Там також, якщо уважно подивитися, ось тут на слайді це видно, бачите, тут є плата Arduino Uno. Це досить класний симулятор, який використовується
знову ж таки, і в середній, і в старшій школі, і знову ж таки в коледжі ми використовуємо цю програму. І також тут є, бачите, Arduino, якщо ви хочете використовувати, реалізовувати цю програму на базі платформи Arduino, будь ласка, можете це робити. Або, знову ж таки, Microbit, нічого вам не заважає тут це все робити. Ось. І ці схеми створювати, програмувати і так далі. Але це все дуже добре, але виникає ще одне досить таке серйозне питання. Як я вже говорив, справа в тому, що ці два симулятора, про які ми говорили, або онлайн-середовище програмування, їх так можна назвати, да? MakeCode і TinkinCard, вони працюють, з ними можна працювати в онлайн. В онлайн. Тобто, якщо є інтернет, в принципі, вони дуже підходять як для очного навчання, так і для офлайн, онлайн, офлайн навчання без проблем підходять. Але у нас війна в країні, да? І виникає питання, а що ж робити, якщо немає інтернету? От. І ви знаєте, стосовно, тут дуже складне насправді питання, тому що безкоштовних, ще раз скажу, безкоштовних програм, наприклад, якщо ви будете вивчати, реалізовувати цю програму при допомозі Arduino платформи, безкоштовних таких програм, щоб скачати собі офлайн, да, і використовувати, вони-то в принципі є, ці програми. І ось одна із цих програм, вона перед вами. Вона називається Uno Ardu 7. Ця програмка, трішки я її також вам і покажу сьогодні практично. Але проблема то вся в тому, що для 5 класу, на жаль, вона не підійде. Ну, як на мене. Чому? Тому що тут не реалізований підхід. Да, автор цієї програми канадський викладач, який створив цю програмку, він її підтримує. До речі, можу показати сайт цієї програмки. Ось він. Сподіваюся, вам видно. І ось тут є, якщо ви зайдете от в гуглі, просто загуглите Uno Ardu 7, воно вам видасть адресу цього сайту. І ось тут є, бачите, симулятор download пункт. От, якщо зайти сюди, тут можна з Google диска її скачати. Тут останні версії є і так далі. Скачати її можна і працювати можна. Ось вона вже в мене встановлена, там її фактично і встановлювати не потрібно. Там екзешник, він запускається зразу і все. От. Але ось такий вигляд вона має. Проблема в тому, що перше, вигляд трішечки, якщо тако порівняти з TinkinCard тим самим, або з MakeCode, то, звичайно, вигляд, ну, скажімо так, трішечки інший, там реалізовано воно набагато краще. Це перше, але це не основне. Основна проблема в тому, що тут не можна складати програми і, відповідно, управляти оцим мікроконтролером Atmega 328, да, який в Arduino Uno стоїть. Не можна складати ці програми по допомозі блоків. От. І це вже є суттєвою проблемою, і фактично саме це ставить хрест на виконання цієї програми, на використання цієї програми в 5 класі. Я б її радив використовувати в старших класах, в коледжі. В коледжі ми використовуємо її. До речі, якщо нас слухають ще також викладачі там вищої школи, наприклад, да, або коледжів, там інших, скажімо так, закладів освіти, то оце для них, в принципі, як вихід, абсолютно нормально. Я використовував час онлайн навчання серед студентів, які не мали стабільного доступу до інтернету. Таке буває в наш час, досить таки часто, на жаль, в районах і так далі, не в великих містах. Тому, в принципі, для 5 класу, ну, тобто така програма є, яку можна використати повністю офлайн скачати, але для 5 класу вона не підійде, тому я швиденько її згортаю, просто говорю про те, щоб ви знали, що, в принципі, можна вивчати і
мікроконтролери і робототехніку, скажімо так, офлайн. Але це не підходить для 5 класу. Так. Ну, я йду далі по презентації. Можливо, є якісь питання, шановні вчителі, то, будь ласка, задавайте їх в чат, я буду радий на них відповісти. Так, ну, давайте тепер перейдемо безпосередньо до реалізації цих проєктів. Я трошки покажу, як я це все бачу. Звичайно, я всі проєкти не покажу, які запропоновані авторами цієї програми, але хоч кілька, я думаю, встигну вам запропонувати. Значить, ну, дивіться, я хотів би показати от щось на зразок от того, що зараз ви бачите на екрані. Тут можна реалізувати такі проекти, як іменний бейдж. Я думаю, ви пам'ятаєте, я цитував всі програми, яку ми розглядаємо зараз, саме ці назви, емоції смайлика, власний малюнок і так далі. Проект Крокомір дуже цікавий. Чим він цікавий? Тим, що, ну, він дуже близький до дітей. І це саме той пристрій, як ми з вами пам'ятаєте, на початку нашого вебінару я зазначав, що потрібно, щоб ваші учні створювали пристрої, які їх оточують, так? Або нас з вами оточують. Ну, це смарт-годинник. Так? Смарт-годинник. Крокомір вбудований в цей пристрій, тому, в принципі, вони, більшість з них знають, що це таке. Деяких вже є ці смарт-браслети, смарт-годинники, тому їм це дуже цікаві ці речі робити. І, бачите, автори програми це врахували, і, на мій погляд, досить такі цікаві проекти там є, і це один із них. Це досить гарний проект. Проект «Улюблена мелодія» – взагалі шикарні речі, тому що тут от чомусь STEM освіту, робототехніку асоціюють завжди це там математика, фізика, природничі дисципліни, та взаємодія, які там певні знання і так далі. Чомусь інколи забувають про мистецтво, та про музику. Ну, от автори цієї програми це врахували і нам дають цікаві проекти «Улюблена мелодія», наприклад, і так далі. Там було їх кілька, пам'ятаєте, назв в тій програмі. Ну, один із проєктів ми з вами також розглянемо. Ну і проєкт «Температура», також мінімальна, максимальна. Також зараз з вами швиденько розглянемо. Я, з вашого дозволу, ми будемо працювати зараз в онлайні. Ось, я сподіваюся, вам видно. Ми знаходимося в онлайні, я зайшов на сайт makeout.microbit.org, залогінився, зайшов, от, і, власне, ось цей перший проєкт, який можна назвати як розумна лампа, наприклад, ну і так далі. Багато у нас має бути, але давайте проаналізуємо, що він робить. Значить, що в нас є? Ну, перше, плата, як я вже говорив, яка буде реагувати, і певний код, який управляє тим контролером, який знаходиться в платі, і складений через блок. Ну, до речі, поки я не забув, дуже легко переключатися, якщо ваші діти, ну, я не думаю, що це в 5 класі, вони знають уже Python, хоча на майбутнє, бачите, як швидко ви просто переключаєтесь, тобто на JavaScript, да, в середній школі, в старшій школі вже, в принципі, це можна давати. Також програмувати цей контролер при допомозі мов програмування високого рівня. Да? Тобто, дивіться, як все просто. Ви склали блоками блочну структуру, просто переключились, і все, у вас вже повністю програма перевела автоматично цей код в Python код. От. Ну, давайте запустимо. От. Значить, у нас тут є рівень освітлення змінна, і якщо, ну, тут проста структура, якщо інакше, розгалуження реалізовано, так, неповне розгалуження. От, і в нас є зміна. Якщо вона приймає значення менше, дорівнює 100, тобто, ну, темно будемо говорити так, да, то в нас загорається світлодіод. Ну, як це робити? Дуже просто. От, зменшуємо, це збільшуємо, так. Да? Або зменшуємо освітлення. Ось бачите, матриця світлодіодів, яка вже є
складі цього мікрокомп'ютера ось вона спрацювала. Ну і так далі. Досить таки простенька схема. І тут, до речі, можна додати вже інші також якісь певні речі. Тобто, що я маю на увазі, тут можна ось там паузу поставити між ними. Тобто цей проект можна удосконалювати. І більшість проєктів, які ваші дітки зроблять, давайте їм ще завдання по удосконаленню цих проєктів. Вони дуже просто насправді удосконалюються. От. І давайте подивимося, як тепер працює. Ось я, наприклад. От, бачите, зменшив, і в мене вже моргання. Ну, таким самим чином, я думаю, ви зрозуміли принцип, можна зробити дуже швидко. Це там, пам'ятаєте, в програмі були такі назви проєктів, як зміна настрою смайлика, да, чи щось таке. Ну і взагалі, можна багато цікавих речей робити. Все дуже просто, і я думаю, що дітки розберуться швидко, зрозуміють ваше пояснення і швидко зроблять проєкти. Тут є дуже багато вже готових смайліків. Да? Серцебиття можна зробити також достатньо швидко. Наприклад, поставимо ось тут ще один такий блок. Зробимо паузу. Давайте ми цей блок взагалі так не хочемо. Ось так. Цей блок ми взагалі приберемо. Тож знищується досить все просто. Просто береться мишку. Бачите, і цей блок просто виноситься сюди, з'являється корзинка і все. От. Давайте ми зробимо. Там був такий проект. Автори нам пропонували серцебиття. Ну, давайте. Наприклад, це один із варіантів. Ось. Так. 124. Так, у нас тут 100. Ось. Бачите? Серцебиття. Причому, що сам проєкт називається «Розумна лампа». Ви розумієте, да? Що тут можна дуже багато проєктів один в одному робити і так далі. Ну, звичайно, про це треба з дітками проговорювати. Для чого це? Що це? Тут можна дуже багато цікавої інформації розповісти і так далі. Так. Якщо є якісь питання у вас, то, будь ласка, задавайте. Далі. Наступний проєкт, я цей з вашого дозволу вже вийду. Наступний проєкт, це у нас, да, це у нас дуже цікавий проєкт «Крокомір». Значить, програма зроблена таким чином онлайн, що навіть ми можемо ворушити плату. Microsoft, звичайно, постарався, дивіться. Я просто мишкою вожу, бачите? Навожу мишку на площину плату, от, крокомір. Це вже 10. Пішло 11 ось таким чином, да? Тобто висвічується. Ну, то також досить цікавий проект. От, можна з дітками робити, і вони це розуміють, вони підхоплюють досить швидко. Чому? Тому що їм це ці гаджети відомі. Так, з вашого дозволу я теж закриваю це. А отут цікавий проєкт, це музичний, да? Моя улюблена мелодія, так вона називалась. Я не знаю, чи вам відчутно. Можна переключити на іншу мову програмування. Давайте запустимо. Так. Мабуть, не чути, так? Ну, ось таким чином можна реалізовувати проекти з музикою, музичні інструменти. Хочу вам нагадати або показати, що величини, які описані в цьому блоці, ці програми, вони знаходяться ось тут. Це Microbit версії V2. Ось тут, так. Мені підказують, що в мене прибраний звук на комп'ютері, та, тому ми саму мелодію не почуємо, але хочу сказати, що от, використовуючи цю вкладочку музику, ви можете самостійно створити мелодію.
Це бачите, навіть по прикладу, по цим блокам, видно, що це робити не складно, абсолютно не складно. Да. Ну, давайте спробуємо включити все-таки. Так, зараз я спробую. О. Так, ну ось програла наша мелодія. Напишіть, будь ласка, чи було чути, чи ні. Так. Є слова вдячності вже в чаті. Дякую вам також, що ви долучилися до сьогоднішнього вебінару. Я переходжу до наступного прикладу. Ось цей приклад показує, це вже більш такий складніший. Ага, було чути, пані Руслана пише, і Леся розповідає. Дякую, хорошо, добре. Це більш складний проєкт, як ви бачите, вже тут є блок при запуску. Ну, це те, що відбувається одразу, коли запускається сам мікрокомп'ютер. Ну і також цикл, постійно в циклі відбуваються певні дії. Ну, бачите, тут також є розгалуження всередині, якщо. Але також окремо ще винесені блоки, і, до речі, цей приклад можна використовувати як в блоці, пам'ятаєте, там кнопки в програмі. В програмі був блок кнопки. Ось вже натискаючи кнопку А і кнопку Б, можна це використовувати. Значить, в чому суть цього проєкту? Це термометр, який запам'ятовує мінімальне і максимальне значення температури, яке ви ввели. Як це ввести, дуже просто, я зараз покажу онлайн. От. І потім, натиснувши кнопку А, показує мінімальне значення, кнопку Б – максимальне. Ну, тобто, знову ж таки, це можна зробити простіше. Просто показує температуру і так далі. До речі, якщо у вас, ви будете робити, виконувати цю програму на реальних мікробітах, реальних платах, то пам'ятайте, що там датчик температури, він розміщений біля самого процесора. От. І фактично, коли створювали цю плату, то спочатку цей датчик мав використовуватись для вимірювання температури процесора. Але потім вже зрозуміли, що в принципі процесор там дуже гарний, кортекс використовується, тільки вони різні. Кортекси в першій версії і другій, відповідно, більш потужніше. Так от, автори цієї плати зрозуміли, що процесор досить таки слабко гріється, нагрівається, тому з певним припущенням те, що показує цей датчик, можна вважати температуру за температуру навколишнього середовища. І, в принципі, в навчальних цілях це взагалі не є проблемою. От, можна використовувати. Ну, давайте подивимося, як ця програма працює. Ось, бачите, термометр, ну, така анімація термометра. Я просто беру мишку. От, 7 градусів Цельсія, наприклад, в мене буде мінімальна температура. Далі, підвищую, наприклад, 39, в мене буде максимально. І все. Бачите, натискаю кнопку А, висвічується значок 7. Давайте ще раз. Ось 7, да? Тобто це мінімальна температура. Правильно, 7 градусів була. Ну і на кнопку B, якщо я натисну, буде 39, число з'явиться. Це максимальна температура. Ну, це можна давати вже діткам десь вже тут пізніше такі проекти, там, з самого початку, тому що їх треба ще ознайомити з тим, як працює кнопка, що це таке, блоки при запуску, от, клавіші, постійно. Ознайомити з розгалуженнями, тобто це вже десь буде пізніше, можливо, десь на зиму або навіть на весну наступного року. Хоча, в принципі, також дуже цікавий проєкт. Ну і стосовно MyCode, то в принципі я вже проєктів показав достатньо, які я запланував. Звичайно, це не всі, які можна реалізувати в цій програмі. Там, то досить таки цікаві є проєкти. Ну, звичайно, ще швиденько покажу TinkinCard. Ну, куди ж без нього. Також досить таки чудовий редактор. Я його часто використовую під час своїх занять в коледжі. Чим він такий класний? Тим, що, ну, по-перше, він безкоштовний.
По-друге, фактично процес створення якогось проєкту дуже-дуже схожий на реальну, коли ви берете цю плату, да? От, і вставляєте світлодіоди, резистори, протягуєте провіднички, підключаєте плату до комп'ютера, завантажуєте і так далі. Дивіться ще, як чудово, чому цей редактор 100% підходить для використання як в початковій школі, в середній, в п'ятому класі. Так, пані Віра Кожина пише, дякую, і вам також дякую. Чому? Тому що тут є, якщо ви натиснете, бачите, кнопочку код, от, тут є блоки, зараз ось ця програмка, ось вона зроблена блоками. Програмка досить таки проста. Суть її в тому, що загорається спочатку перший світлодіод, потім ось, подивіться, проходить одна секунда, він згасає, потім загорається наступний світлодіод, ну і так далі. От. Ну, в принципі, можна її зробити в циклі, але тут бачите лінійний алгоритм для 5 класу, в принципі, можна на початкових уроках давати. От. Але, дивіться, якщо ви хочете, наприклад, з блоків перейти до тексту, то ви можете натиснути, ось, вибрати, бачите, ось. Оце вже можна давати в коледжі, наприклад, або там в середній чи старшій школі. Це мова програмування C++, бачите, C++ код. От, реалізовано. Тому можна як блоками програмувати, так, так можна і блоки з текстом, наприклад, там, і так далі. Тобто також дуже зручний редактор, і я, в принципі, рекомендую його також для застосування. І не тільки я рекомендую, а і науковці також рекомендували цю робочу програму. Робототехніка 5-6 клас також використовувати цю програму. Тобто або TimkenCart, або MakeCode. Це, в принципі, достатньо потужні програми, і більшість тих проєктів, та чому більшість, абсолютно я певний, що всі проєкти можна зробити, використовуючи ці програмні середовища. І вам також дякую. Так, ну і в принципі, я вже все, що я запланував, розповім, зроблю коротенький висновок, ви поки що можете задавати запитання в чаті, будь ласка, якщо бажаєте. Ну, я хотів би з свого боку подякувати авторам, звичайно, за таку чудову програму, яка реалізовує принцип наступності, яка реалізовує принцип STEM освіти, яка орієнтована на створення тих речей, які оточують нас з вами, яка досить таки цікава, гарно підібрані абсолютно проєкти. Я думаю, що наш вебінар і ті методичні рекомендації, які дає Академія педагогічних наук, вони допоможуть нам з вами, шановні вчителі, в тому, щоб справді реалізувати цю програму на 100%. І я думаю, що проблем тут не має бути. Знову ж таки, хотілося б окремо виокремити те, що якщо у вас нема можливості, не буде можливості проводити офлайн уроки, да, то ну, потрібно все-таки застосовувати онлайн-редактори, ті, про які ми з вами говорили впродовж цього вебінару, а решта вже реальні об'єкти давати учням робити з підручних засобів. Але знову ж таки хотілося б сказати, що не забувайте про техніку безпеки, не забувайте нагадувати учням, що, тому що учні можуть бути самі вдома, так, про правила поводження з якимись такими пристроями, які можуть бути небезпечними під час їх використання, коли вони, власне, створюють ці проекти. Ну, ось, сподіваюся, що вам було цікаво. Так, пані Галина Мельник пише, дякую, разом до перемоги, 100%. Я вам щиро дякую, всього найкращого, до побачення і в новий навчальний рік з новими силами, сили нам, успіху, натхнення, удачі. Дякую вам.